Наголошуємо, що правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для всіх громадян. Пам'ятайте, в пожежонебезпечний період забороняється розведення багать у лісових масивах, в'їзд до них транспорту та паління. А за умов надзвичайної пожежної небезпеки 5 класу передбачається введення заборони на відвідування населенням хвойних насаджень. Порушення цих вимог тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність, а також відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте рятувальники в першу чергу звертаються до свідомості громадян і з розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними у дотриманні вимог безпеки. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеликого загоряння трави або тліючу лісову підстилку, спробуйте загасити його самотужки водою, ґрунтом або піском. Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж пожежа досить значна, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Пам'ятайте, що лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти навколишнє середовище від руйнівної сили вогню.